Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козряцька. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Плюс 1,5 мільйона доз вакцини CoronaVac для щеплення українців. А от загалом Україна вже отримала майже 12 мільйонів доз вакцин різних виробників. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, наша держава отримала понад 4 мільйона доз у межах програми COVAX та майже 154 тисячі доз гуманітарної допомоги від країн ЄС. Ще більш як 7 мільйонів 600 тисяч доз придбали коштом держбюджету. За словами Ляшка, в Україні є все, аби до кінця літа зробити 10 мільйонів щеплень. Також очільник МОЗ нагадав, повний курс імунізації вакциною CoronaVac дозволяє подорожувати до Австрії, Фінляндії, Нідерландів, Іспанії, Греції, Словенії, Болгарії, Туреччини та Єгипту. Нові комунікації, енергоощадні вікна та двері, сучасні меблі й обладнання. У Кам'янському триває капремонт медичних закладів. Зараз масштабні перетворення у другій лікарні та відділенні отоларингології міської лікарні номер 7. Коли планують завершити реконструкцію та які лікувальні установи осучаснюватимуть наступними? Дивіться далі в сюжеті. За майже 90 років лікарня номер 2, яка обслуговує 28 тисяч мешканців соцміста та БАМ, не бачила жодного капремонту. Тому реконструкція давно на часі. Будівлю відремонтують як ззовні, так і зсередини. Підрядники замінять всі внутрішні комунікації, встановлять енергоощадні вікна та двері, відремонтують покрівлю, проведуть утеплення фасаду. Коли все приведуть до ладу, придбають нові меблі та медичне устаткування. Тут буде не тільки обновлена вся інфраструктура, нове отоплення, нові вікна, новый фасад, новая крыша, ну и приобретена новая мебель, новое оборудование. Даже такой штрих здесь будет установлено 21 кондиціонер, которых тут вообще никогда не было. Підрядники зазначають, ремонтні роботи йдуть за графіком. Зокрема, оздоблення зробили вже на 60%. Зараз вони займаються покрівлею. Все закінчити і здати будівлю в експлуатацію планують до Дня міста, до середини вересня. Зробили вже внутренние коммуникации, то есть канализацию, по отоплению уже на 70% работы уже проведены. Сейчас занимаются ребята крышей, тоже там уже все в самом разгаре. Працюють будівельники і в 7-й міській лікарні. Тут приміщення капітально не оновлювали майже півстоліття. Натомість щороку у ЛОР-відділенні отримують допомогу 5 тисяч дітей та дорослих. Тому під час ремонту замінять всі інженерні мережі, комунікації, змонтують нове освітлення і закуплять меблі. Текучий ремонт, звісно, робили в течение там року. Постоянно поддерживали работоспособность. Но сейчас уже это капитальный ремонт, уже устаревшая система тут. Будет все по-новому, новые коммуникации, электричество, стены, ну, все будет по-новому, мы очень рады. Паралельно з модернізацією цих двох закладів у Кам'янському цьогоріч запланували капітально відремонтувати 10 відділень в різних лікарнях, а ще на День міста відкрити новозбудовану амбулаторію в селищі Романковому. Крім того, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію 8 і 9 лікарень. Ми плануємо ці лікарні також подати в наступному році на конкурс за счет фінансування Європейського інвестиційного банку. Я думаю, що ми впевнені, що, скоріше всього, ми все-таки цей конкурс виграємо і в подальшому будемо також проводити такі повні реконструкції і інших лікарень нашого міста. У міськраді кажуть, масштабні оновлення медзакладів стартували у 2019 році, коли лікарні передали з обласного у міське підпорядкування. Крім того, нещодавно Кам'янське виграло грант від Європейського інвестиційного банку. І у 2022 році розпочнеться термомодернізація 4-ї і 5-ї лікарень та основного корпусу дитячої міської лікарні. Анна Шустак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Новий стадіон випробували футболом. У селищі Придніпровському на Нікопольщині звели стадіон, на ньому трибуни на 300 глядачів. Поруч із полем адмінкорпус, всередині тренерські, душові, роздягальні, медпункт та коментаторські. Місцеві спортсмени кажуть, раніше ганяли м'яча на звичайному майданчику, натомість тепер мають самодостатнє футбольне поле. Створені умови для занять легкою атлетикою. Нову арену відкрили товариським матчем. На полі зустрілися юні спортсмени Червоногригорівської громади та збірна облдержадміністрації. Після матчу футболістам громади вручили кубок та подарували новенькі м'ячі. Раніше було набагато хуже, в нас були горби, ми не могли нормально грати, а зараз набагато краще зробили. Тепер ми будемо їздити сюди тренуватися і, думаю, ми станемо набагато краще. Футбольні поля – це те, що
дают возможность нам растить новые таланты в хороших условиях. Тут было пасовисько, и на данный час мы маємо такий сучасний стадіон, де можуть займатися діти футболом, легкою атлетикою. Тобто обласної влади робиться все для того, щоб спорт розвивався, спорт йшов в маси. А от у Дніпрі команда ДСНСники виборола срібло на змаганнях «Найсильніший пожежний рятувальник Дніпро-2021». Золото здобули кияни, а бронза – у надзвичайників Львівської області. Загалом на турнір приїхали команди із 16 областей. Два дні поспіль рятувальники долали фізичні та психологічні навантаження та ще й за температури плюс 35. Вогнеборці змагалися в повній екіпіровці, на швидкість підіймали 19-кілограмову скатку на четвертий поверх навчальної вежі, потім чимдуж спускалися вниз та виконували вправи на силовому тренажері. Далі ж учасники прокладали пожежні рукави, гасили умовне полум'я та транспортували потерпілого. Манекен вагою 80 кілограмів. Найсильніших рятувальників визначили у трьох категоріях. Михайло Романчук здобув перше срібло для України на Олімпіаді 2020. Український плавець виборов срібну медаль у запливі на 1,5 кілометра вільним стилем. Спортсмен подолав дистанцію за 14 хвилин 40 секунд і 66 сотих секунди. Про це повідомили в Національному олімпійському комітеті України. І таким чином ця срібна медаль стала другою нагородою Михайла Романчука. Раніше він завоював бронзу Олімпіади в плаванні на дистанції 800 метрів. Перша тенісна олімпійська медаль в історії України. Її виборола перша ракетка України Еліна Світоліна. Вона виграла вирішальний матч в одиночному розряді на Олімпіаді в Токіо проти суперниці з Казахстану і завоювала бронзу. Зазначимо, спортсменка програла перший сет, але змогла переламати хід поєдинку. Для українського тенісу це історична нагорода. До п'єдесталу наші тенісисти впритул наближалися у 2008 році, проте тоді нагороди не здобули. Наші спортсмени посіли лише четверте місце у парному розряді. Спорт у власному дворі. У Дніпрі стартував новий сезон проєкту «Дворові спортивні ігри» за підтримки голови обласної організації партії ОПЗЖ Геннадія Гуфмана. Ігри вже п'ятий рік поспіль збирають навколо себе як дітвору від 6 до 16, так і їхніх батьків. У 2020 році через коронавірусну пандемію змагання довелося поставити на паузу, а от вже цього літа спортивний рух відновився. Цього разу змагання відбулися в одному з міських дворів Центрального району Дніпра. Поки в Токіо весь спортивний світ з'ясовує, хто кращий, дніпровська дітвора не відстає. Закрили глаза! Закрили глаза і закритими глазами стоїть! Опа! Перший пішов! З 2016 року дворові спортивні ігри збирають сотні дітлахів та їхніх батьків у всіх районах Дніпра – від Тополія до Червоного Каменя. Різного віку і спортивного рівня підготовки. За словами ініціатора проєкту, голови Дніпропетровської регіональної організації партії ОПЗЖ Геннадія Гуфмана, цей проєкт не про спорт, а про дружбу. Возрождення такої, знаєш, дворової культури, культури дворового общення, дворової дружби, створення дворових команд, не тільки спортивних. Для нас это история, действительно, когда дети учатся дружить, общаться, создавать команды, создавать коллективы. Головний суддя змагань каже, головне не відірвати дітей від досягнень цивілізації, а зацікавити, щоб вони самі відклали гаджети. Тому заохочує власним прикладом. На кожні дворові ігри бере із собою сина. Семирічний Сашко цьогоріч на змаганнях вже вп'яте. Я радуюсь, що нарешті наступив п'ятий сезон. Мені захоплює футбол, що там можна потренуватися, чуть-чуть побити м'ячом ногою. А дати мені, щоб своїми силами попасти дротиками вот это кружок. И этот проект как раз целенаправленно настроен, направлен на то, чтобы дети учились быть здоровыми, вести подвижный образ жизни, азартный образ жизни. И, конечно, учились знакомиться, общаться, формировать команды, ставить перед собой цели. Учасники дворових ігор на проспекті Поля 42 у Дніпрі спробували свої сили в дартсі, настільному тенісі та футболі. Найбільший ажіотаж серед учасників викликали додаткові дисципліни, перетягували
розташування каната і вис на турніку. І дітям, і батькам сподобалося так проводити вільний час. Літав по дротики, ну і все. Я ще хочу поучаствувати в перетягуванні каната. Я люблю командну роботу. Ну, не знаю, мені цікаво просто узнати, хто сильніше. Виігрувати. Дітей на змаганнях активно підтримували батьки. Участь у спортивних іграх, каже Наталія Самойленко, стала для них сімейною традицією. Ребенок дуже завжди в цьому році спрашивав: мама, коли у нас будуть соревнования? Тому що в прошлому році, по-моєму, не було за счет карантину, але діти ждуть дуже. За счет вот таких вот всяких как бы, занятий діти становятся дружні. Вот это вот дає їм, знаєте, понять сплочений колектив, як це в команді бути. Це дуже важливо для дітей. Дворові спортивні ігри проходять щонеділі на житлових масивах міста і до осені охоплять всі райони Дніпра. Дізнатися, де і коли пройдуть наступні змагання, можна у соцмережах та на сайті «Життя Дніпра». Мар'яна Лісовська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Бажаю вам гарного початку робочого тижня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.